Вітаю вас. В студії працює Олександр Катунцев. Далі про головні події дня очима наших кореспондентів. Витрати на сувенірні якорі, роздача комунальної власності в приватні руки і відведення землі під забудову, шкільні меню і недитячі проблеми дитячих садків та вперте небажання провладної більшості бачити опозиційних депутатів у складі робочих комісій. В Одесі відбулася чергова сесія міської ради. Про те, як проходило засідання, докладніше дивіться в наших наступних випусках. Ще перед початком сесійного засідання біля стін мерії зібралися обурені одесити. Відзначимо, що це були одні з найчисленніших зборів за останній час. Більш того, тут проходили відразу декілька мітингів. Що стало причиною для протестних акцій городян, нам розповість наш кореспондент Діана Альбітар. З самого ранку на Думській площі розпочалися 4 акції протесту. І знову перед початком сесії під будівлею мерії депутатів чекали сотні незадоволених городян. Одним з приводів протесту вже традиційно стало підвищення комунальних тарифів. Серед вимог мітингувальників – повернення газорозподільних, електро- та водомереж в комунальну власність. А от найбільшу кількість протестуючих склали члени гаражних кооперативів, розташованих неподалік від аеропорту. Люди обурені тим, що міська влада має намір знести їхні гаражі заради нового будівництва. Гараж хочуть забрати. Лично строїли його 30 років тому назад. На основі рішення Малиновського райисполкома. Тобто нас обманують. Цю землю хочуть просто у нас забрати і під щось інше використовувати. Під що нам не говорять. Компенсації ніякої не пропонують, нічого не пропонують. Відключили електричество в наших гаражах. Ці люди, які там працювали, які приїжджали туди привести машину свою в порядок, просто по дому щось поділити, лишились такої можливості. Наші ребята пішли, поговорили з Трухановим, на 3 дні включили світ. Всі обрадувалися, через 3 дні світ був включений, опять без об'яснення яких-либо причин. Ще один протест влаштували ошукані інвестори, які вклали понад 1,5 мільйона доларів в будівництво будинку на вулиці Мечникова. Нам нічого не построїли. Тепер землю, як би була земля, її забрали в город. От і все, от ми ждемо, оббиваємо вот здесь пороги. А толку поки ніякого. І все, ми ходили вже везде, були у всіх начальників. Тому що вона була в оренді, закінчилася договор оренди, закінчився, і вона принадлежить городу. І, звісно, її можуть комусь віддати. Наші гроші плакали і наші квартири. І ще щодо забудов та протестів. Навіть якщо ви отримаєте довгоочікувану квартиру в новобудові, не факт, що ваші проблеми на цьому закінчаться. Наприклад, якщо у вас є маленька дитина. Про дитячий садок, для якої забудовник просто забув. Принаймні, так сталося з жителями ЖК «Альтаїр». Фактично на такий великий мікрорайон, 20 тисяч жителів, цей мікрорайон залишається без школи, без садика, без якоїсь інфраструктури, без парку, без сквера. Тобто, перетворюється в гетто. Красивый, перспективный, новостроенный район превращается в место, где жить просто будет невозможно не то что людям, даже детям. По всем нормам здесь уже должны быть школы и сад. То есть даже 1000 мест, мы понимаем, не хватит детям. Но это хотя бы существенно бы облегчило существующую проблему. Потому что пробка огромная с утра, вот это стоит вся Черноморская, Люздорская дорога, потому что родители пытаются с утра отвезти своих детей. Зрозуміло, не є дуже нормальним те, що доводиться відстоювати свої законні права за допомогою вуличних акцій протесту. Та чи почує людей нарешті влада? Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Ще один обвал будівлі в центрі Одеси. На цей раз на Деволанівському узвозі. За даними чиновників, будинок знаходиться у приватній власності, і в ньому ніхто не мешкав. Але, як з'ясувалося, незважаючи на офіційні дані, там проживали безхатченки. На щастя, їм вдалося покинути будівлю за кілька хвилин до події і не отримати ушкоджень. Та, на жаль, через обвал був пошкоджений міст Коцебу, який є пам'ятником архітектури.
В Одеському апеляційному суді відбулося перше засідання в цьому році по забудові висотками міжрейсової бази моряків. Представники забудовника вирішили оскаржити рішення Одеського окружного адміністративного суду, який скасував дозвіл на будівництво 6-24-поверхових будівель на території Гагарінського плато ще восени 2020 року. Але так як на саме засідання не з'явилася в черговий раз одна зі сторін, яка проводить будівельні роботи, а у представників Феміди було безліч питань по документації, продовження суду вирішили перенести на 2 березня. За словами громадського діяча Олега Михайлика, поки скарга розглядається в апеляційному суді, рішення першої інстанції вважається нечинним. Я понимаю позицию суда, что они хотят всеобъемлюще разобраться в материалах дела. Меня оно, конечно, не радует, потому что это первое заседание с сентября месяца, когда было вынесено решение. То есть более 4 месяцев мы ждали на то, чтобы это заседание наконец состоялось. Хочу заметить, что пока рассматривается в суде апелляционном жалоба, до тех пор решение первой инстанции считается не набравшим силу. И в это время происходит строительство и уничтожаются и зеленые насаждения, происходит передвижение забора, чуть ли не ежемесячно расширяя земельный участок, предназначенный на застройку. И уже на сегодняшний день, по-моему, около 2 этажей, как минимум одного дома можно видеть через забор. Там, де чиновники не можуть впоратися самотужки, за справу беруться сили природи. В районі Аркадії, де велися незаконні будівельні роботи, по нібито розширенню ресторану обвалився схил. Від негоди було розмито ґрунт, що призвело до його зсуву. В результаті будівельний паркан разом зі спецтехнікою віднесло на декілька метрів. Нагадаємо, роботи велися без відповідного дозволу, а також встановленої і затвердженої в законодавчому порядку проєктної документації. На теперішній час планується проведення перемов з організацією, яка проводила вказані роботи, щоб вони за власні кошти виконали роботи, пов'язані з берегозахисними заходами та благоустроєм прилеглої території, без розміщення на даній території будь-яких споруд в подальшому. Після довгої паузи в Україні нарешті відбулися змагання з фігурного катання. Юні одеські фігуристи, не дивлячись на складні умови, пандемію, відсутність турнірів та слабку підтримку місцевої влади, в черговий раз продемонстрували свої бійцівські якості та привезли до Пальміри 11 медалей з всеукраїнських змагань. Поспілкувалась з молодими спортсменами і наша знімальна група. Подробиці – далі в сюжеті. Не завдяки, а всупереч. За таким девізом сьогодні існує в Україні найвидовищний зимовий вид спорту – фігурне катання. Адже держава підтримує юних фігуристів більше символічно, ніж практично. Та одеські майстри вкотре довели своє бажання бути на перших позиціях у змаганнях різного ступеню. Зокрема, одеські вихованці школи фігурного катання «Крижинка» здобули на 4-му етапі всеукраїнських змагань юних фігуристів 11 медалей, 4 з яких найвищої якості. Государственных программ нету, и в основном все у нас происходит за счет родителей. К сожалению, финансирование от государства очень минимальное. Сейчас начало развиваться фигурное катание, его стали популяризировать больше, и начиная от деток младшего возраста и заканчивая детьми, там, кандидатами в мастера спорта, очень подтянулись за пару лет, то есть прогресс очень виден, и в принципе можно посещать все турниры, и все будет интересно. Тут у палаці спорту тренуються фігуристи різного віку – від наймолодших – від 3-5 років до юніорів. В період локдауну, як зізнаються спортсмени, вони майже не мали змоги тренуватися на великому льоді, а тренувались де-інде, здебільшого по парках міста. Лізі Іванченко лише 7 років, 4 з яких вона тренується на льоду. Юна фігуристка вважається однією з найперспективніших спортсменок у своїй віковій категорії. На 3-му етапі всеукраїнських змагань юних фігуристів в Харкові Ліза здобула перемогу серед наймолодших учасниць. Щоб получились тройні прыжки, учить четверной.
Ліза з багатодітної, дуже спортивної родини. Її старша сестра Ганна – срібна призерка всеукраїнського чемпіонату з фігурного катання. А сьогодні маленька Ліза тренується в палаці спорту з братом Михайлом, призером міжнародних змагань в Будапешті. Найскладніше – це тройний плут. Три оборота в воздухе, когда ты делаешь оттяжку и с отцом толкаешься, и три оборота крутишься. Серед фігуристів, яких тренує Олена Воропаєва, гордість одеситів – 10-річна Олена Хорсуненко. Дівчина виборола бронзу у старшій для себе віковій категорії 2008-2009 років, в якій вона виступала вперше. Дівчинка з посмішкою згадує своє перше знайомство з великим льодом. Я сказала мамі, мама, можна я хочу спробувати? Ну, ми спробували, і я вийшла на льод, і коли я вийшла, я попросила, там звичайно мами за бортиками стоять, держать дітей за руки. Я попросила її відпустити, поїхала сама і упала тільки один раз, а потім я взагалі просто не падала. Юні спортсмени сьогодні надолужують згаяний час локдауну. Адже попри всі труднощі, фігурне катання – це їх життя. Попереду нові старти і велике бажання перемоги. Одним з перших серйозних турнірів зі спортивних танців на льоду буде «Lumi Dance Trophy». Турнір відбудеться в Одеському палаці спорту 11-13 лютого. Нагадаємо, що ці змагання присвячені пам'яті відомого фахівця Людмили Михайловської, а їх проведення – патронує відділення НОК України в Одеській області. Очікується, що участь у турнірі візьмуть юні фігуристи з більш ніж 10 країн. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин. Дурні та дороги – наші вічні дві біди, які, як правило, не існують одна без одної. Ілюстрацією до цього класичного вислову можна вважати роботу одеських комунальників, помічену нещодавно при ремонті дорожнього полотна на міських вулицях. Те, що укладали асфальт, безумовно, добре. Однак робили це дорожники в, м'яко кажучи, невідповідну погоду. На вулиці лив дощ і гарячу суміш укладали прямо в калюжі. Так що питання, куди дівається асфальт з одеських доріг, тепер можна вважати риторичним. В Одесі презентували виставку живопису Михайла Черешні. Роботи одеського художника, представника Празької школи радянських часів, рідко виставляються для загалу. Адже картини майстра, який все своє життя був затворником, майже всі знаходяться в приватних колекціях. Подробиці з відкриття експозиції дивіться далі в нашому сюжеті. Михайло Черешня – одеський живописець, про якого мало що відомо на батьківщині. Експозиція автора відкрилась напередодні в виставковому залі Муніципального музею приватних колекцій імені Блищунова. Художник епохи другої половини ХХ століття все своє творче життя перебував в пошуку яскравого стилю, який не вітався в суворому мистецтві радянського реалізму. Тож більшість робіт автора знаходяться і сьогодні лише в приватних колекціях. Саме завдяки колекціонерам унікальна виставка в музеї Блищунова сьогодні стала можливою, зазначають директор музею Світлана Остапова. Его творчество во многом стало откровением, открытием. Оно очень искреннее, оно очень личное. Оно, это творчество, которое вобрало в себя очень такие интересные традиции. Традиции парижской школы, традиции одесситов, которые в свое время уезжали во Францию, в Париж. Так звана «Паризька школа» відчувається у всіх роботах автора. 25 полотен, які заповнили дві зали музею, неможливо об'єднати в один стиль. Перед відвідувачами предстає пошук автора від експресіонізму до філософських робіт, які, за словами фахівців, взагалі знаходяться поза будь-яким стилем. Та скрізь присутні неповторні кольори, яскраві мотиви і легкість, як ковток свіжого повітря, зазначають мистецтвознавці. Надо понимать, что это вот 70-е, когда импрессионизм только для них открылся в альбомах, и удивительно, как они его могли впитать, это все было под запретом, как могли впитать правильные явления, в общем, мирового такого масштаба через даже маленькие репродукции, да, черно-коричневые, как можно было эту всю живопись оценить и увидеть. Одесити не впустили рідку можливість побачити унікального автора, і багато хто приїхав до музею здалека спеціально на виставку.
Сам факт того, что такая выставка есть, и чем больше таких выставок будет, и особенно для молодого поколения, молодежь, которая, в общем-то, достаточно низкообразованная и очень много отрицает в прошлом, как бы все, что было прошлое, это было не совсем интересно, не совсем красиво, дать им возможность увидеть, сопоставить, чем-то наполниться. Думаю, что те, кто побывает на выставке, они будут просто потрясены глубиной восприятие и глубиной вот внутреннего мира этого человека. И безусловно, что вот эти два автопортрета, они как бы раскрывают внутреннее сокровище души художника. Но портрет, который я для себя сразу зафиксировала, и вот уже несколько обошла, и несколько портретов думала, что переключат мое внимание, нет. Вот картина «Два брата» – это, вы знаете, это дорогого стоит. Поцінувачі творчості Михайла Черешні можуть відвідати виставку протягом усього лютого. Крім того, експозиція стала першою ластівкою у загальному проєкті музею імені Блищунова. Надалі музей буде продовжувати відкривати для одеситів імена авторів, чий талант, ідеї, харизма чинили сильний вплив на арт-спільноту минулих часів та були забутими у сучасності. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами з мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. В студії з вами був Олександр Катунцев. На все добре. Побачимось.